Як краще спирати і кріпити коньковий брус, а також звіси фронтона до фронтону із газоблоку, якщо деревина має властивості при зміні вологі розширюватися? Якби немає проблем, Василю, ви просто спокійніше на це реагуйте. Ну, якщо ви знаєте, що деревина, вона буде грати, ну, раді Бога, нехай грає. Я багато разів казав, що як тільки працюєш з замовниками, з іноземцями, да, вони спокійно на це дивляться. Навпаки, якщо це натуральне дерево і воно тріснуло, та нормально, тріснуло, де все, це натуральне дерево, ви що? Де там в Європі ви знайдете натуральне дерево при новому будівництві? Ну, треба ще пошукати. Для них саме поняття, що використовуються натуральні матеріали, це вже щось неймовірне було. І тому вони спокійно дивилися на те, що дошку десь покрутила, десь вона тріснула, десь там з'явився, розійшлася вона трошки і так далі. Наприклад, я робив будинок, у мене підшивка, вона відкрита. Я придбав доску, котра полежала місяць, повялилась, трошки підсохла, все, прогнали через станок, щоб трошечки підрівняти, і прибили. Зараз між досками зазори, ну, десь так 3 мм. Мене це взагалі ніяк не турбує, розумієте? Ну, взагалі ніяк, тому що виглядає все одно все охайно, рівномірно, ну, без проблем. Тому я б все ж таки на перше місце поставив ваше відношення до цього. Якщо ви хочете чітку геометрію, чітко зарізано, щоб, не дай Боже, нігде нічого не розійшлося, будь ласка, використовуйте термодеревину. Вона саме для цього була і вигадана. Тому що пришвидшивши процес старіння, це дерево буде зберігати геометрію. Воно не буде реагувати на змінну вологість, на зміну температури. Це, по суті, пластик став. Просто більш природній. От. Тому, звісно, ви можете використати термодеревину. Але коли ви подивитеся на скільки вона коштує, то ви знаєте, щілина між деревиною покажеться вам, то нормально взагалі, то нема проблем. От. Тому все ж таки. Далі, з приводу того, тобто це відношення от до вашої деревини. Звертайте увагу на якість. Коли ви купуєте дерево, в залежності від того, які у вас конструкції, ви можете підбирати дерево і не використовувати те, котре сильно круто і веде. Тому що іноді дерево от приїжджає, чому ми його підвялюємо? Що значить підвялюємо? Ми його складаємо на підкладки з зазорами і накриваємо зверху від дощу. І отак от дерево лежить місяць-два місяці. Тобто його обдуває вітерець, воно трошки підсихає, але коли ми починаємо працювати з цим деревом, коли ми розпаковуємо це все, ми вже бачимо, який брус або яка дошка її сильніше покрутила. І якщо ми бачимо, що брус крокву або брус для маурлата, прогона сильно покрутила, ми його просто не використовуємо в великих елементах. Ми можемо використати там, де нам треба, наприклад, шматочок, бо є такі проєкти, де кроква, вона має різну довжину. Це, тобто, довга довжина, ми використовуємо брус з більш гарною геометрією, а то, що пропелером крутануло, ми нарізаємо і використовуємо там, де треба більш коротку крокву. Тобто, на другому місці це підхід, коли ви робите розкрой. Наступне. Є деревина конструкційна, тобто котра буде ховатися в конструкціях. Її буде видно лише десь там на горищі. Да? Ну, Бог з ним. Нехай там буде брус, у котрого багато сучків, котрий виділяє багато смоли, котрий там покрутила, вигнула. Ну, нехай він буде на горищі, нема ніякої проблеми. А тот, котрий виглядає гарно, має менше сучків, ми пустимо там, де кроква залишиться на виду, де ми будемо це бачити. Тобто на третьому місці це сортування по сортності вашої деревини. Тому бажано дерево придбати завчасно, дати підсохнути і тоді відсортувати цю деревину по сортності. Наступне, це вже конструювання. Тобто все ж таки столяр і тесляр, вони відрізняються. Тесляр, він плотник російської. Це більш груба робота, але там вузли, котрі повинні тримати велике навантаження. Вона робота не дуже точна. У нас навіть було таке, що працювали хлопці, ми не встигали зробити дах і вирішили запросити ще одне звіно кровільщиків. І от хлопці приїхали, подивилися і поїхали.
От. І Юра їм телефонує, значить, бригадіру, і питає: так цей, Вася, а чого ж ви поїхали? А Вася каже: ну, ви знаєте, ви такі розумні, я оце приїхав, піднявся на дах, бачу, лежить електрорубанок. Мені стало все зрозуміло, і я поїхав. Зрозуміло? Тобто ми, коли працюємо, хлопці використовують електрорубанок для того, щоб, ну, дерево десь там має холмик, да, щоб можна було зрізати, підрівняти, там, чухати і так далі. Використовуємо. Нічого не поробиш. Все ж таки сучасні оздоблювальні матеріали по даху, вони це проявлять. І щоб такого не було, да, ми страгаємо. Да, іноді ми пропускаємо доску через рейсмус. Ну, не без цього. Да, іноді, якщо це відкрита підшивка, пропускаємо через станок кожну дошку і калібруємо. Да, і таке буває. Тобто, в залежності від того, які вимоги, ми це робимо. У мене є вебінар, де я показував вам будинок, де ми робили підшивку з фарбуванням, і я показував вам фото підшивка, котра простояла 7 років. Ми в тому році робили реконструкцію цього будинку, робили ще одну кімнату над гаражом замовнику. От. І в мене була можливість побачити нашу роботу 7 років по тому. Там нічого не змінилося, розумієте? Там не треба було нічого робити. Але так, ця робота коштувала замовнику недешево. Тому що ми калібрували, сортували, ми страгали, ми просочували деревину, ми її підсушували. І, звісно, результат був гарний. Тобто проблем на фасаді і на підшивці у замовника за 7 років ніяких не. Тому тут питання рівноваги, відповідальності і фінансових ваших можливостей. Наскільки ви готові хлопцям виносити мізки, і наскільки вони попросять грошей за те, що ви їм виносите мізки. Звісно. Зрозуміло, інших варіантів не існує, тому що висушити деревину на будівельному майданчику – це фізично неможливо. Або вам треба скласти дерево і оберігати його на протязі року, щоб воно максимально пройшло зиму, літо, а бажано ще два рази. Тобто воно повинно лежати відкрите, на вітру, і от тоді там прийдуть всі максимальні деформації, котрі були. Будуть. Але все одно це не буде ідеально. Оце дерево.